Пам'ятати про героїв минулого 2017 рік на державному рівні проголошений роком Української революції 1917-21 років. Тому на Прикарпатті взялися популяризувати бійців, які творили нашу історію в ті часи. Безмовний свідок подій столітньої давнини – могила вояка 3-ї залізної дивізії армії УНР Тихона Хилюка у селі Нижнів на Тлумаччині. Уродженець Вінниччини, він загинув у 1920 році в бою з більшовиками. Історики кажуть, такі поховання трапляються вкрай рідко, адже загублені у лісах та полях, і їх майже неможливо знайти. Приблизне місце захоронення цього хорунжого декілька років тому відшукали активісти ініціативи «Героїка». Зусиллями доброчинців виготовлено пам'ятник. Про самого воїна місцеві знають небагато. Він був поранений, бої відбувалися перед залізнодорожним мостом, от який колись існував, біля колії, прикривав відступ. Вони прикривали відступ, він був поранений важко і доставлений у Нижню для подальшого лікування, де й помер. Був похований на греко-католицькому цвинтарі. Є в Нижневі ще один старий цвинтар – римо-католицький, на якому ховали поляків. Тут захоронені польські солдати, котрі також у 1920 році боролися проти більшовиків та загинули у бою. Перед нами, власне, типове поховання, така братська військова могила, обнесена специфічним таким бетонованим парканцем, тому що цивільні поховання в основному мали вигляд склепу. Посередині, у вигляді такої напівзрізаної піраміди, є типовий такий пам'ятний знак, який клали на військових похованнях. Історики кажуть, рідкісні поховання вояків УНР, які на сьогодні знайдені, є і символічними могилами інших воїнів того періоду. Тому їх потрібно оберігати та вшановувати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.